друзі! Вітаю вас із початком нового навчального року. Для мене цей рік удвічі новий, адже я поступила у перший клас першої гімназії. Я знову буду першокласницею. Новий колектив, нові знайомства, нові вчителі. Щоб уникнути непередбачених труднощів, я вирішила звернутися за порадою до фахівців. Лариса Володимирівна, з якими проблемами може зіткнутись учень у новому колективі? Проблем може бути дуже багато. По-перше, дитина йде в новий колектив, де нікого не знає. Це якщо переходить в іншу школу, не знайому для нього, але там вже сформований колектив. Так? Не потрібно себе проявляти дуже активно. Як психологи говорять, є такий метод торпеди. Прислухатись, придивитися, а потім вже проявити. Але себе треба відстоювати. Якщо ж учні йдуть в знайомий колектив, тобто цілими класами переходять, це набагато простіше. Вже є друзі, вже є з кимось, можна і порадитися, комусь щось порадити, і допомогти, якщо потрібно. Коли ви йдете в новий колектив, вас не будуть оцінювати, як, що вас вже знають, до вас будуть теж придивлятися. І тому треба показати себе з хорошої сторони. Не потрібно бути нахабним, але потрібно бути впевненим в собі. Якщо ви впевнені, всього доб'єтеся, вас будуть і поважати, і питати вас якоїсь поради, і будуть з вами дружити. Адаптація – це дуже відповідальний, а іноді трішки емоційно болючий період ознайомлення і звикання до нових умов навчання. Цей процес не повинен затягуватися. Як правило, повна адаптація до нового місця навчання триває від 1 до 6 місяців. Найскладнішим періодом адаптації вважаються перші 2 місяці, коли перевіряються розумові здібності і особисті якості учнів. Якщо є непорозуміння, недомовленості, проблеми, страхи, все це необхідно обов'язково вирішити в найближчий місяць. І бажано звернутися за професійною порадою до психолога. А що ви порадите батькам, які готують свою дитину в нову школу? По-перше, батьки мають підтримувати дитину. В час адаптації у дитини дуже будуть великі тривоги. Як вона себе показала? Вона не буде звертати увагу більше на навчання, а на те, як її сприйняли в новому колективі. Тому потрібно питатися, чого нового ти дізнався? Як ти сьогодні провів день? З ким ти познайомився новим? Що нового в тебе якби сталося з твоїми друзями, да? Може якісь там походи спільні, може екскурсії якісь спільні. Обов'язково треба підтримувати дитину і запрошувати старих друзів. Період адаптації триває від місяця до 2. Тому у цей період треба батькам надати максимум свого часу дітям, навіть допомогти робити домашні завдання. Щоб максимально швидко пережити цей складний період, пропоную вам декілька порад. Порада перша. Дізнайтеся найнеобхідніше. Поцікавтеся про те, де знаходяться кабінети класного керівника, директора, медсестри. Це допоможе вам оперативно вирішувати різні питання. Порада друга. Спілкуйтеся з однокласниками. Вони не повинні думати, що ви зневажаєте колективом. Вмійте слухати, не перебиваючи. Будьте вічливі, доброзичливі і щирі з оточуючими. А є якісь правила поведінки у новому колективі? Треба бути такою доброзичливою. Це от перше правило, так? Бути доброзичливою, до всіх ставитися. Не потрібно бути вискочкою, що ти більше знаєш. Так? Одні діти можуть більше знати, другі менше. З різних школ діти сходяться. Потрібно бути активним, обов'язково. Тому що і вчителі приглядаються, і інші дітки теж приглядаються. А ти щось знаєш, чи ти не знаєш, чи ти можеш виступити, щось розповісти, щось цікаве розказати. Або знаєш, зразу піднімай руку. Не чекай, поки тебе запитають, поки до тебе дойде черга. Порада третя. Вчіться брати на себе відповідальність за вчинки, від яких залежить життя інших людей. І не бійтесь таких ситуацій. Пам'ятайте, що опинитися в потрібному місці означає не тільки бути там, де комфортніше і легше всього, скільки там, де перед вами розкриваються нові можливості та перспективи. Порада четверта.
Дуже важливо правильно розподілити час між навчанням і соціальним життям, причому пріоритет повинен віддаватись заняттям. Пам'ятайте, якщо запустити навчання на початку, потім буде дуже важко надолужити згаяне. Навчання – це велика, складна і важка робота. Порада п'ята. Сприймайте свій перший рік навчання в новому колективі як можливість почати якісно нове життя. Порада шоста. Проявляйте цікавість і самостійність. Не бійтеся бути оригінальним у своїх думках і міркуваннях. Займайтеся саморозвитком. Першого враження двічі не буває, тому треба зразу проявляти себе, як ви відчуваєте. Не потрібно бути кимось іншим, треба бути самим собою. Порада сьома. І найголовніша порада – залишатися собою в будь-яких ситуаціях, навіть найкритичніших. Світ не без добрих людей. І завжди можна знайти людину, яка допоможе мудрою порадою. Ангеліна, ну я зрозуміла, що тебе можна привітати з переходом у гімназію, так? Верніше, з вступом в гімназію. Так. Мабуть, тебе там чекає новий колектив і учні, діти, з якими ти ще не знайома. Так чи ні? Так. Ти собі це уявляєш? Ну, мабуть, важливо все-таки отримати, знайти нових друзів в класі, так? І підтримати з ними такі дружні, хороші стосунки. Мабуть, з усіма учнями в класі це буде допомагати навчанню. Як ти вважаєш? Так. Я теж так думаю. І от, щоб розібратися все-таки, що ж таке спілкування, давай ми з тобою згадаємо. Спілкування – це тільки слова, чи, можливо, це ще щось? Так, це ще може бути жест. Точно. Це і жести, і вираз обличчя, тобто міміка. І є ще такий вид спілкування – тактильне спілкування. І от ми з тобою сьогодні пограємо в таку гру, зробимо вправу «Руки, що говорять». А тепер поборемось руками. Угу. А тепер помиримось, давай. Ще. Пожаліємо руками. А як ми виразимо радість? Побажаємо удачі. Ну і попрощаємось. Без слів, тільки руками. Посмішка, доброзичливість завжди стануть у допомозі у новому колективі. І тоді тобі буде легко знайти собі нових друзів. Я думаю, щоб краще розуміти свого друга, треба вміти іноді підлаштуватися. Налаштувати себе на сприйняття думки іншого. І для цього давай ми зробимо з тобою вправу зеркало. Я буду зеркалом і буду намагатись підлаштуватись під твої рухи. Ось таку гру, я думаю, що можна застосовувати і з твоїми новими друзями в класі. Для того, щоб навчитися краще один одного розуміти і підлаштовуватися. Це деколи теж дуже потрібно. Тож, як я вже казала, для спілкування дуже важлива впевненість у собі. І тому корисно розвивати в собі різні якості, які допомагають нам бути впевненим. Давай ми зараз з тобою зробимо таку вправу, яка допомагає нам розвивати і ліву, і праву півкулю. Вибери собі два кольори, і ми будемо створювати малюнок одночасно двома руками. Зараз ще одне завдання ми з тобою зробимо на співпрацю, що допомагає вже знаходити спільну мову з твоїм другом, так, чи товаришем. Теж дуже корисне завдання, яке допомагає у спілкуванні. Такі навички спілкування отримати. Але воно непросте. Для того, щоб його виконати, треба закрити очі і бути дуже уважним, тому що я буду твоїми очима буду підказувати, що і як треба малювати. Готова? Так. Ну, давай спробуємо.
Я думаю, можна закінчити з будиночком. Давай. Що далі хочеш намалювати? Небо, травичку, що? Марку. Який тобі дати колір? Голубий. Тримай. Так, що ще ми додамо до нашого пейзажу? Травичку. Пейзаж, так? Малюєш сонечко? Так. Добре. Я даю жовтий колір, так? І наше завдання на співпрацю можна вважати успішним. Дякую вам за вправи. Вони мені знадобляться. Добре. Я думаю, що коли ти попадеш в новий клас, новий колектив, якщо ти будеш оптимістичною, впевненою в собі, доброзичливою, і дуже важливо, якщо ти знайдеш час на посмішки, то обов'язково знайдуться в тебе нові друзі, і ти зможеш з ними створити такі дружні і тривалі стосунки. Завжди хочеться спілкуватися з тим, хто несе в собі оптимізм, гарний настрій і підтримує інших. Тож, я тобі бажаю успіху в новому класі з новими друзями. Удачі! Бажаю усім школярам та студентам підкорити нові вершини знань, зустріти добрих і надійних друзів, і щоб ваша омріяна мета стала на крок ближчою. До зустрічі! Бувайте!